До обіду неділі брати-мусульмани повинні припинити протести, приєднатись до процесу політичних змін України, заявили військові Єгипту. Коли цей час спливе, армія обіцяє змінити методи протидії прихильникам усуненого президента Мухаммеда Мурсі. Раніше очільник армії Абдель Фатах закликав єгиптян вийти на вулицю і таким чином надати військовим мандат на протидію насильству і тероризму. Заява генерала підтвердила найгірші побоювання міжнародних аналітиків щодо ситуації в країні. Усунення Мурсі скоріше виглядає як заколот військових, а не воля народу. Міжнародна спільнота, зокрема США, теж висловили занепокоєння заявою.